На крок ближче до Всесвіту компанія Virgin Galactic провела успішне випробування туристичного космічного корабля Spaceship Two. В небі над американською пустелею Мохаве апарат з двома пілотами на облавку піднявся у верхні шари атмосфери, від'єднався від літака-носія і м'яко приземлився на землю. Нині компанія Virgin Galactic готує корабель до високих навантажень. Тож нові випробування відбудуться незабаром. В розробників великі плани на майбутнє. За їхнім задумом, вже за 15 років космічний туризм стане прибутковим бізнесом. Коли ми запустимо комерційні польоти, ми облаштуємо операційний центр з контролю польотів у космос та транзитних сполучень з іншими космічними компаніями. Компанія Virgin Galactic належить британському мільярдеру Річарду Бренсону. В космічному туризмі він є основним конкурентом іншого мільярдера Ілона Маска з його проектом SpaceX. Маск з 2015 року співпрацює із Пентагоном і спільно з американськими військовими випробовує власні космічні літаки.